там 600 доз було виділено безпосередньо на щеплення Національної поліції. Сьогодні і завтра на базі лікарні ОВД працює дві наші бригади щеплення, які повинні прищепити всіх ці 600 людей. Що стосується вакцини китайського виробництва, яка Sinovac, яка надійшла в Україну на минулому тижні, ми ще їх не отримали. Чому трапляються випадки захворювання на коронавірус у вакцинованих людей, лікар пояснив так. Початок виробки антитіл до COVID-19 спостерігається на 7-8 добу після вакцинації. Більш-менш такого, якого значимого титру антитіл в крові людини вакцинованої достигається на 14-15 день після вакцинації. А защитного, захисного так званого титру після вакцинації людина набуває на 27-й, 28-й, а то може і 30-й день. Лариса Польська вакцинувалася 19 березня. Ніяких стресових ситуацій у мене не було, і ані температура не підвищувалася, ані навіть болю у місці уколу не було. Я почувала себе і в день вакцинації прекрасно, і досі. Того ж дня зробив щеплення і заступник голови молодіжної ради при Херсонській облдержадміністрації. На вечір піднялася температура, як нам все попереджали, до 37,5. Ну, більше ніяких негативних моментів не було, почуваю себе добре і на наступний день одразу, і зараз повний сил, енергії. На сьогодні на Херсонщині заповнено 26% ліжок, відведених для хворих на коронавірус, сказав Юрій Ромаскевич. На 11 годину сьогодні з діагнозом COVID-19 до обласної інфекційної лікарні було госпіталізовано 5 людей, говорить медична директорка закладу Олена Тимошенко. Щодня госпіталізують від 8 до 15 хворих. Випадків захворювання на коронавірус більше, ніж у лютому. На даний час в лікарні 71 хворий. 6 хворих перебувають в реанімації, 2 – на апараті штучної вентиляції легень. Ці хворі, які знаходяться в лікарні, 65 хворих, отримують кисень через маску. Середній стан тяжкості в 50 хворих, інші хворі вже йдуть на виздоровлення і будуть виписуватися додому. На даний час в лікарні є вільні місця для госпіталізації хворих. Оксана Хлібус, Олена Протопопова, Ігор Печенко, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.